Знамениті Dolce & Gabbana показали нову культурну колекцію «Alta Moda», яку присвятили видатним художникам. Розкішні сукні з перлами та мережевим – ода мистецтву, заради якого мільйони туристів і їдуть до Італії. Репродукції картин легендарних італійських майстрів стали лейтмотивом колекції. Трьох грацій Рафаеля можна побачити на одній зі спідниць, а на іншій сукні – виткана дама з горностаєм. Та це був тріумф після величезного міжнародного скандалу. Причина – невдала реклама, у якій китайська модель із великими труднощами їсть паличками традиційну італійську страву. Китайцям реклама здалася расистською та образливою, а репутацію бренду було майже знищено. Справжнє мистецтво не має кордонів.